Коломийські каратисти знову підтверджують свій високий клас. Нещодавно двоє коломиян стали призерами Кубку світу. І от з чемпіонату України, що проходив у Києві, привезли 8 призових місць. Ми завітали на тренування до чемпіонів та поспілкувалися із ними та їхніми тренерами. Тренує юних чемпіонів володар та срібний призер Кубка світу Мирослав Лисюк. На сьогоднішній день на заняття до секції ходять більше 100 юнаків та дівчат. Тренер каже, що серед його вихованців є перспективні спортсмени. От лише меценати та керівництво міста звернуло увагу на маленьких спортсменів. Рівень змагань був високий. Звичайно, що мені приємно, що діти здобули і золоті нагороди, і призерами багато стало. Для багатьох дітей ці змагання були дебютними. Тобто перший раз їхали на такий рівень змагань високий, такий як Горучук Анатолій і Віталій Іллюк. Ми виступили дуже гарно в своїй підгрупі категорії. Практично всіх вибили і в фіналі зустрілися один з одним, поділили першу-другу нагороду. Ще багато дітей завоювали, ще у Бушаки на перше місце завоювали, дуже високий результат для неї. Це на другий раз тільки їде на чемпіонат України і вже досить високий такий. Дітей дуже багато перспективних, у нас дітей не перерахувати, скільки талановитих приходять дітей різних. То, що є можливість така, не всіх є можливість, тобто з фінансової сторони їздити по змаганнях, розвиватися, тобто, бо це все кошти, і тобто це більше людей, які би нам допомагали в цьому, я думаю, що було б більше результатів, якщо б з фінансами нам хтось поміг. У змаганнях у Києві взяло участь понад 350 спортсменів із 17 областей України. Вони змагалися у версії JK. Місто над прудом представляло 11 дітей. 8 з них стали призерами чемпіонату. Всі, хто приїхав із столиці з медалями, в один голос заявляють, що тепер будуть ще активніше займатися, щоб здобувати нові висоти. Я дуже задоволена, маю перше місце. Боялася, але виступила нормально. Мені дуже подобається це, і я буду старатися продовжувати свій шлях, який я вже зробив, але буду ще його розвивати. Не вистачило трохи там техніки, мені трохи тяжко було, бо не виспався, і хочу йти далі. Можна було взяти золото, але треба було трошки ліпше позайматися. Ну, якщо золото, треба буде більше трохи займатися і буде золото. Я б хотів стати чемпіоном. Я виграв 2 бої, 1 програв. Бої були до 2 балів. Другому бою я просто пропустив 1 бал, тому що я не добив. Тепер вихованці школи Лисюків готуються до нових чемпіонатів. Зокрема, вже найближчим часом на спортсменів чекатиме ще один чемпіонат України за другою версією карате, а далі змагання ще більш високого ґатунку. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».